Люди світу, ми українці, і у нас для вас є повідомлення. Ще вчора ми були зовсім дітьми, у нас були мрії про щасливе майбутнє. Але сьогодні Росія вторгнулася в нашу країну. Тому що ми виступаємо за демократію і свободу. Але ми будемо її захищати, незважаючи ні на що. Росія вторгається в нашу країну, вбиваючи нас і руйнуючи наші домівки. Ми ніколи не здамося. Ми віримо у світле майбутнє нашої держави. Ми проти війни у нашій країні. Україна ніколи не здасться, ми будемо боротися за свою державу. Ми обов'язково будемо щасливими. Дякуємо нашій українській армії за відвагу та захист. Ми – молодь України. Проти війни. Росія, зупинись. Ми тебе не кликали і ми тебе не чекаємо.